Але ви прекрасно знаєте, ви брали участь в роботах всіх комісій, які були створені. І ви не дав, навіть 7 серпня відбулася велика нарада, де були запрошені працівники відповідних структурних підрозділів обласної державної адміністрації, де велася мова, розмова, і де були накреслені ті чи інші питання, які мали вирішувати не тільки адміністрація району, але мали вирішувати питання і міська рада, мали вирішувати питання і управління служби доріг, і департамент житлово-комунального господарства. Тому що ви коли були, я лапшу на вуха не збирався і не збираюся нікому вішати. Але ті люди, які ви вперше, у нас є три схеми облаштування об'їзної дороги. Але всі ці три випадки, вони мають свої суттєві перешкоди. Якщо потрібно, я не хочу просто кричати, бо надовго голоси не стануть. Шановна, у вас є проблема, є проблема. Ми повинні разом з вами. Перед жителями Заставни, питання об'їзної дороги стоїть дуже-дуже давно. Питання об'їзної дороги так назріло, так крайньо поставлено 2 роки назад. І що зробили? Пане Афанасій, що зробили? Пане Афанасій, що зробили? Не буде за два. Бо я це перше письмо, яке я написав 4 роки тому назад. Мені є воно. За 2 роки, скажіть, що зроблено, ви відповідьте народу. Не можете вступити, прийдуть другі, люди будуть могти. А все впирається, законодавство все впирається. Згідно закону України, ділянка потрібна під дорогу, є пункт Конституції, де вилучається, без яких проблем. Вилучається з якою метою? З компенсацією. З метою будівництва дороги. З компенсацією. То ви повинні вирішити з людиною питання компенсації, що замінять. Ви повинні вирішити це. А не можете вступити. Це є адміністрація. Ви маєте нас, а я думаю, якщо є, нема нічого в цьому районі. Ти позрався, як твої такі? Ну що? Чого ви тут можливо вчити? Ви маєте перепрови займатися. Ви маєте спортивну школу піти, підтримати. Це адміністрація. Заступник міри її метром, скільки вона має міти. Це мала. Робіть його за голосом. Це правда, бачите. Їм треба забрати кусок паю у чоловіка, вони його визивають в кабінет. Ніби піти до нього, попросити, сказати, а ну дивись, ми зробимо тут об'їзну дорогу, дай, а ми надамо в друге місце. Вони його візьмуть в кабінет, вони не йдуть до нього, вони царі. Давайте так, по-перше, давайте так. Давайте не будемо називати. По-перше, коли ми з вами виїжджали на ділянку, де розташований веде своє господарство, фермерське господарство Бурячинське, його не було. Дай Боже, будь ласка,
чекайте. Давайте. Добре, бо мене все пан президент, що шановні жителі, наші території. Давайте ми не будемо зараз тут сваритися. Ми вчора проводили нараду. Був Руслан Валерійович, Степан Степанович. Почекайте. Можна я? Дайте я завершу, тому що ви приймаєте. Я хочу приховувати, що народ побачить. В цьому питанні ми буде 200 мільйонів забрати. Наша проблема. Це не тільки проблема однієї адміністрації, це проблема і району, жителів застави. І як їх усвоїть і так далі. Ми можемо писати проєкти, можемо звертатися до депутата, але давайте ми з вами проведемо все-таки роботу до кінця. Дайте я завершу, вийшли? Дайте я завершу, дайте я завершу. 68 мільйонів забрали від Чернівецької області. За то видали на дороги і їх назад забрали. За счет того, що ви дуже скоро все робите. По два роки. Якщо брати по дорогам. Чого забрали? Послухайте мене уважно. По-перше, 68 мільйонів стосується області. А й на то, що ви видали. У Чернівецькій області забрали і віддали другу. Пане, із малого кучата. Я не хочу це вникати. За ту дорогу з Моравки, Чернівці, ви не маєте нічого це робити. Просто дайте мені З усіма власниками городів ми узгоджуємо, нема проблем. Ми вже зробили це рік назад. Ми згодили, ми готові. За межами населених пунктів. Розпорядниками не являється міська рада. Але ми готові людям предоставити і інші городи. На тому самому плацу землі, вона називається Пшениця, чи що? Ми готові. Але далі за лозами, там йде дорога не заставницької міської ради. Поля не наші, там йде Товтинська сільська рада. Вони усі їдуть куди? Вулицю Бажанського через вулицю Незалежності. Дві обійсні зруйнували. На другий рік ми знову зробимо площу, парк, стадіон, а укладаємо вже інший об'єкт. По вулиці Бажанського у нас додається вулиця повністю Незалежності і дві обійсні дороги. Що будемо робити? Знову вкладати в ті дороги? Що, до себе зустрічатися і вирішити проблему? Ви так повільно народові, що ви за два роки зробили. Кошти міської ради будуть не тільки на три дороги. А вони успішно будуть далі сидіти в кабінеті, дівати гроші. І хто до нас їде? Їде Віоїл Зерно. Отак, підприємство знаходиться на території міста Віка. Але хто їде? Мрія Буковини їде. Бюджет міської ради з Мрії Буковини ноль має. Давайте всі. Ми свою частину робимо. І ми теж разом будемо робити свою, нашу, і ті, які. Ми не хочемо, щоб автомобілі великовантажні заїхали на територію і руйнували нашу дорогу. Щоб бюджет гроші не витрачали. Я вам одне обіцяю, роботу ми будемо робити, одна дорога буде.